У Сумах попрощалися з загиблим захисником України Богданом Масловим. Життя юнака обірвалося в Донецькій області під час ворожого артобстрілу. Старший солдат Маслов Богдан Олександрович, гранатометник спеціальної роти, під час виконання службових обов'язків щодо захисту батьківщини, загинув 18 жовтня 2022 року, отримавши поранення несумісне життя. Богдан Маслов – випускник Сумської 26-ї школи, розповідають його друзі. Потім юнак здобув фах зварника у професійному училищі будівництва і автотранспорту. У червні йому виповнився 21 рік. Я був в одній з ним організації. Так склалося, що я пішов, а він залишився. Цей хлопець, він завжди бився до кінця, і у нього нема стоп-слова. Він за нас, за наше життя, він поклав своє життя. І останнім разом я його бачив на похоронах ще одного нашого товариша. Ну, він просто молодий парень, який дійсно нам допомагав, везде бігав, везде нам допомагав, завжди ми говорили, не спіши, успієш. Ми на Флорісі з ним познайомилися, він приїжджав нам на Брановку, допомагав там, і так здружилися немножко. Ми предполагали і знали, що він пойде. Что он пойдет, потому что он самых первых, он еще с 2014 года, он еще был ребенком, скажем так, и он с первых дней рвался, и он мальчик-патриот со всей силы, скажем. Поэтому очень тяжело, такие потери, мы хороним лучших своих людей. Після відспівування загиблого в соборі процесія рушила на Баранівське кладовище, де юнака поховали на Алеї Слави. Анна Книж, Сергій Лазаренко, новини на Суспільному, Суми.